Вже другий тиждень в нашій країні триває війна. Люди змушені тікати зі своїх домівок та рідних міст, де наразі ведуться активні бойові дії та шукати прихистку. Багато з тих, хто зараз знаходиться в більш безпечних містах або країнах, відчувають провину за те, що в них немає загрози життю. Такі відчуття називають синдромом провини вцілілого. Ну, зараз, так як ми переживаємо війну, і кожен українець відчув на собі наслідки цієї страшної катастрофи, багато людей, які встигли виїхати на початку бойових дій, люди, які проживають в Західній Україні, люди, які перебувають за кордоном, вони, виходить, на даний момент є спостерігачами того, що зараз робиться в центрі і на сході нашої держави. Тому ми всі, хто перебуваємо, ну так би мовити, в безпечних місцях під мирним небом, переживаємо, споглядаємо, хочемо чимось допомогти, але в нас виникає відчуття, що ми робимо недостатньо. І цей момент, він називається у психологів синдромом вцілілого або душевне виснаження, тобто душевне самогубство. Ми постійно переживаємо, ми постійно думаємо, ми постійно хочемо чимось допомогти, а в реалії виходить, що ми тільки самі себе з'їдаємо зсередини. Ми можемо порівнювати себе з тими, кому зараз гірше, або з тими, хто вже загинув. Через це можливо відчуття болю і злості за те, що нам краще, ніж їм. Синдром вцілілого виникає практично у всіх людей, які зараз не під бомбами, не в підвалах, а які постійно у думках. Вони виснажують себе як емоційно, так і душевно, так і постійно перебуваючи у таких нав'язливих думках. Цей синдром, він дуже виснажений для особистості. Симптоми синдрому вцілілого можуть виявлятися як психологічно, так і фізично. Від апатії і порушення сну до безпричинної агресії і порушення травлення, аж до думок про самогубство. Люди потерпають від нехватки сну, не можуть заснути. Люди апатичні, постійно збуджені, десь виникають навіть агресивні моменти. Виникає навіть біль в животі, порушення травлення. Навіть якщо людина постійно перебуває у такому стані, вона навіть допускає думки про самогубство. Тобто я тут, а не там. Чому я вижив, чому наді мною мирне небо, а не там, бо там люди страждають, там помирають діти. І фізично через те, що коли людина постійно перебуває в стані стресу, коли постійно людина перебуває у стані виснаження, тобто вона не хоче ні їсти, ні пити, ні спілкуватися, тобто вона починає ізолювати себе від зовнішнього світу, відповідно воно приводить і до розладів фізичного. Пані Олеся дає поради, що робити, якщо ви помітили певні симптоми синдрому у себе чи у когось із свого близького оточення. Цей синдром, він дуже небезпечний, і треба, якщо ви бачите, що людина десь постійно блукає по кімнаті хаотично, або по будинку, або вона хитається з боку на бік, сидячи на стільчику, або вона дивиться постійно в одну точку, не реагуючи на навколишніх, або вона перебирає постійно руками. Обов'язково з такою людиною треба почати говорити. Говорити, відволікати її на побутові речі. Найкраще в даний час – це рутина, займатися тими речами, якими займалися дотепер. Якщо ви ходите на роботу, дуже добре, якщо ви ходите на роботу, тобто ви постійно відволікаєтесь, не спілкуєтесь з людьми. Якщо ви на роботу на даний момент не ходите, відповідно, треба займатися хатніми справами. Це і прибирання, це і догляд за дітьми. В першу чергу треба прийняти те, що ми маємо зараз прийняти ту роль, в якій ми знаходимось. Слід пам'ятати, що допомога собі та своїй родині скоро перейде у допомогу всій країні. Якщо це мама або батько багатодітної сім'ї, відповідно, перше, чим ми маємо зараз зайнятися, це догляд за дітьми, це турбота і фізична в тому числі, це захист своєї сім'ї, захист своїх старих батьків, це є турбота про сусідів, це є турбота про регіон, в якому ви живете, а вже потім це є, відповідно, допомога всій Україні, великому загалу, великій території. Це є займання рутинними справами, воно найдієвіше. Далі треба зрозуміти, що якщо я зараз не дотичний до тих подій, які відбуваються в всій Україні, то чим я можу корисний бути тут, зараз на місці? Це є волонтерська діяльність, це є відправлення коштів на рахунки ЗСУ, це є плетіння сіток, це є готування їжі, це розвіз людей по пунктах призначення, це прибирання хати і приймання людей або рідних,
рідних або чужих, хто як готовий приймати до себе оцих всіх людей, які виїжджають. Треба приділяти увагу не тільки емоційному стану, а й фізичному. М'язова активність повинна бути як у нормальному та рутинному житті. Дуже добре не виснажуватися емоційно, а робити своїм тілом. Тобто дуже добре працювати над такими вправами, які допомагають виключити, переключити мозок. Це є вправи, наприклад, більше видихати, ніж вдихати. Багато пити води, тому що якщо пересихають наші слизові, мозок сигналізує, що людина перебуває в стресі. І обов'язково долучатися до певної роботи, яка допомагає іншим і яка приносить користь іншим, тим людям, які або зараз переселяються до нас, або перебувають безпосередньо у зоні бойових дій. Слід пам'ятати, що страх і почуття провини – це поширені емоції під час війни. Це нормальна реакція людини на трагічні події. Не забувайте, що рятувати себе – це нормально. Бо перебуваючи у безпеці, можна принести набагато більше користі. Займайтеся по можливості волонтерською діяльністю. Якщо такої можливості немає, намагайтеся допомогти хоча б своїй родині.